Хочу запитати пана Георгія, чи не відчуваєте ви те, що зараз Росія, так знаєте, опустила руки і робить вигляд, що нічого не відбувається, що вони ні на що не претендують, як і на перший рік? Та ні, з моєї точки зору, починаючи з 2014 року, позиція Росії залишається незмінною, зовнішніх якихось ознак, які б могли свідчити зміну позиції Російської Федерації, я не бачу. А те, що ми зараз обговорюємо цей форум, так, я з Мариною погоджуюсь. По-перше, в Росії не існує взагалі апріорі поняття незалежні ЗМІ. Точніше, вони є, але тільки максимум на рівні площадок YouTube регіональні. А що стосується таких видань, як Russia Today або Sputnik, ну, то це просто не просто афільовано з Кремлем засіб масової інформації. Це засіб пропаганди, який не приховує Кремль своє таке дбайливе ставлення до цього засобу. І абсолютно я переконаний в тому, що кожне слово, кожна цитата, яке промовляла Симонян, і не тільки Симонян, все було заздалегідь узгоджено з кремлівською адміністрацією. Для чого це було зроблено? Ну, з моєї точки зору, це три складові. По-перше, для внутрішнього споживача на території самої Росії. Я вимушений постійно моніторити російські ЗМІ, телебачення, і можу сказати абсолютно переконливо, що от ви навели дві цитати, одна цитата Симонян, а інша Піскова. Була ще третя Захарової, це речниця МЗС Росії. То я хочу сказати, що в загальному обсязі інформації на 100 цитат Симонян звучала одна цитата Піскова. Тобто інформаційне поле було покрите саме цитатою Симонян. Те саме відбувалось і на окупованих територіях. Не встиг завершитись цей форум, ця тусовка, як вже і Пушилін, і Пасічник, і всі їхні там наближені, ой, господі, міністри, почали саме цю цитату Симонян впроваджувати. А третій напрямок – це наше внутрішнє українське споживання. По-перше, мені не дуже сподобалася реакція, наприклад, як на цю заяву абсолютно провокативно відреагував, ну, наприклад, Леонід Кравчук. З моєї точки зору, варто було просто ігнорувати цю заяву, а не давати якісь там відповіді, да ми зараз з'ясуємо позиції. Не варто було так реагувати. На жаль, саме на таку реакцію це і було розраховано. От, в принципі, ці три вектори, вони в інформаційному полі абсолютно 100% відіграли. І для цього це і було зроблено. А позиція Кремля, вона залишається абсолютно незмінною на сьогоднішній день. Ні про яке офіційне входження окупованих частин Донбасу до складу Росії мови не йде. Росії це просто не потрібно. Вони претендують на багато більшу територію, ніж оцей шматочок Донбасу. І вони цим шматочком вони користуються для того, щоб розхитувати ситуацію всередині нашої країни, так само, як вони це роблять і в Молдові, і в Грузії. Частина цієї території окупується, а потім через неї починається різного роду запускати дестабілізаційні процеси.